Ударні безпілотники атакували міжнародний аеропорт Домодєдово в Москві. Відповідні відеозаписи атаки були опубліковані в мережі X Твіта. За повідомленням так званих російських засобів масової інформації, усі безпілотники були збиті, проте залишається невизначеність стосовно причин, з яких місцеві жителі могли спостерігати вибухи на території аеропорту. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив збиття всіх безпілотників і зауважив, що на землі не було зафіксовано жодних пошкоджень. Після прибуття у приміщення аеропорту працівники повідомили про сильний дим та пожежу. На фото видно проламану стелю та зруйновані конструкції будівель. Важливо зазначити, що біля аеропорту Домодєдово в районі Капотні розташований великий московський нафтопереробний завод. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.